Фельдшерка Лариса показує тимчасову амбулаторію в селі Нова Гребля, що на Золотоніщині. Це кімната в будівлі колишнього будинку культури. Сюди, каже, вона приїжджає тричі на тиждень, за винятком екстрених викликів. Будь ласка. Необхідне обладнання завжди із собою. Аптечка, первинна допомога. Це у нас тут є стетоскоп, ми можемо послухати. Тут приходить населення ко мені, а потім я хожу, роблю патронаж. Патронаж, активний патронаж тих пенсіонерів, які не можуть переміщатися, передвигатися, то я к ним прихожу. На прийом до фельдшерки приходить пенсіонерка пані Меланія. Каже, візитами не нехтує, бо найближчий пункт меддопомоги за 5 кілометрів звідси, в селі Шабельники. Тиск повишений, 170 міліграмів. Нервничаєте? Так, сьогодні понервничаю. За графіком Нові Греблі не лише медогляд, а й закупівля продуктів. Ця крамниця сьогодні закрита, адже працює у вівторок, четвер і суботу. Список товарів формують заздалегідь, розповідає пенсіонерка. Ну, в основному люди за хлібом йдуть. Ну, і закажуть, кому що треба, він привозить. 85-річний Віктор Гулич з дому виходить лише за пенсією. Пошту в селі закрили кілька років тому, тож нині сюди щоп'ятниці заїжджає пересувне відділення. Сюди приїжджає машина, виходимо до крамниці і там получаємо пенсію. З іншими населеними пунктами село сполучає ось цей побитий ямами шлях. Тут курсує єдина маршрутка, а з початку навчального року їздить шкільний автобус, розповідає голова Піщанської громади Руслан Семенюта. Рейсовий автобус їздить через цей населений пункт раз в день. Зранку в сторону Золотоноші, а ввечері, коли дітей з школи підвозять в Нову Греблю, ввечері 3 години. В Дмитровку дітки їздять на маршрутному автобусі, а діток у Бубслобітку ми підвозимо нашим шкільним автобусом нашої громади. Та попри негаразди, говорить, тут вірять, що зможуть відродити село, перейматимуть досвід сусідніх населених пунктів та надаватимуть вільне житло переселенцям. В Новій Греблі у нас є два комунальних будинках, комунальні сільської ради. Ну, на сьогоднішній день в них ніхто не проживає. Люди погоджуються на те, що якщо внутрішньо переміщені особи приїхали б сюди, вони б надавали своє житло. А ще додає, є понад сотня приватних будинків, які теж стоять пусткою. Надати свій у користування готова Любов Скрипник. Каже, хата цегляна, простора, з великою піччю, а от відремонтувати нікому. Я в батьківській хаті зараз. А це моєї тітки. Хай йдуть, а що ж воно розпадається. У власний дім готова прийняти людей і пенсіонерка Меланія. Вода в дом проведена, своя вода. Газове отоплення є, стоїть електробойлер, ванна. Комнати прохідні, ну є ще одна спальня, де можна поселити. Та до орендарів, каже, має певні вимоги. Щоб не курили, не пили, не водили чужих, щоб вели нормальний образ життя і працювали в місті зі мною. Зараз у Новій Греблі проживає 120 людей. У планах не лише збільшити кількість населення, а й поліпшити умови проживання, пояснює Руслан Семенюта. Ми плануємо купити дане приміщення в комунальну власність сільської ради, щоб тут зробити, хочемо сюди перевести фельдшерсько-акушерський пункт, щоб хоча б там раз-два на тиждень фельдшер, який працює в селі Шабельники, в сусідньому селі, щоб приїздила сюди і тут проводила прийом громадян. Якщо буде більше людей, і магазин буде частіше працювати. Анастасія Кашит, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.